Коротше, статтями 4, 5, 12, 79, 81, 141, 259, 265, 273, 354 ЦПК України суд ухвалив. Позовні вимоги Зайцева Наталії Вадимовні до Миколаївської міської ради про відшкодування моральної шкоди задовольнити частково. Стягнути з Миколаївської міської ради на користь Зайцева Наталії Вадимовні компенсацію моральної шкоди в розмірі 60 тисяч гривень. Позивачка Наталія Зайцева говорить, рішенням суду задоволена. Я вважаю, що рішення хороше. Решта, хто постраждали, вони зрозуміють, що вони можуть піти до суду і також себе захистити. Я задоволена, що прийняли мою сторону, що зрозуміли, що це дійсно велика проблема. Цим я задоволена. Адвокат позивачки Андрій Гайдаржей каже, разом з нею вирішать, чи подаватимуть апеляцію на задоволення позову в повному обсязі. Я, звичайно, задоволений. Сума відшкодування. Очевидно, що суддя керувалося своїми внутрішніми переконаннями. Ну, давати оцінку я не буду так швидко, прямо сьогодні, в цю секунду. Чи будемо оскаржувати, чи не будемо. Адекватно, неадекватно. Питання часу. Потрібно подумати, прорахувати перспективи. Клієнт прийме рішення для себе. Така ймовірність є, вона велика, але я не буду гарантувати, що апеляція точно надійде. Ну, така ймовірність є. Директорка юридичного департаменту Миколаївської міськради Інна Бочарова говорить, з рішенням суду не згодні. Подаватимуть апеляцію. У нас є право на апеляційне оскарження. Згідно з цивільно-процесуальним законодавством, протягом 30 днів ми маємо право подати апеляційну скаргу. Після отримання повного тексту рішення ми матимемо змогу з ним повністю ознайомитися, проаналізувати і будемо розглядати питання щодо підготовки апеляційної скарги. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.